3-1 за результатами першого тайму. Ну, як на мій погляд, більш переконливо виглядали все ж Amicus Quattro. Та ти що думаєш, Олександр? Погоджуся з тобою, адже Amicus Quattro продемонстрували свій клас і реалізували свої моменти. А як ми знаємо, реалізовувати моменти не завжди вдається, але ми знаємо, що вони завжди є. Чи вдасться у Тріумфа, як ти думаєш, знайти якісь контрзаходи проти Amicus Quattro? Чи їх вже не зупинити сьогодні? Знаєш, що я скажу? Я гадаю, що якщо Тріумф зараз збереться з думками, то моментів буде ще дуже багато, а от питання, чи зможуть вони їх реалізувати. Ну, поки що непоганий момент був саме у Amicus Quattro, печак пробивав і непоганий сейф від Бочацько. Да, розблоковано, якось незграбно діє в цій ситуації Дмитро і заледве не пропускає у свої ворота. Кутовий підключає до цього розіграшу не Миколу Гомонюка, той одразу ж пробиває, але удар не дуже вдалий. Буга відпасовує на Чернишова. Олег пробиває. Не найбільш вдалим чином, щоправда. Головне намагатися ударити, тому що, знаєш, якщо не спробувати, то і гола може не бути, а якщо ти постійно намагаєшся, б'єш по воротах, гол з часом прийде. Ну, це залежить від голкіпера. Комусь часті удари допомагають залишатися в тонусі, а хтось навпаки швидше стомлюється і через це починає пропускати. В будь-якому випадку я вважаю, що удари – це плюс для обох команд, адже і голкіпер підвищує свою кваліфікацію. І ну, як тільки заговорили про удари, як один із них приносить гол Тріумфу. Відзначається Крусян після передачі від Чернишова. 3-2. Вдається скоротити відставання. От уже треба відіграватися, треба, вірніше, знову збільшувати відрив Amicus Quattro. Якось неуважно тут і неохайно діє Микола. Посуває на Крусяна, той продовжує далі на Чернишова. Невже вдасться пробитись? Прохід по флангу, але ні. Ну так ризиковано, наче і збирався і підштовхувати Миколу Гоменяка. Не знаю, наскільки добре це вийшло. Буга притримує м'яч, відпасував назад. Не вдається прохід по центру. Борисенко просто на рівному місці помиляється насправді. Як так вийшло, трохи незрозуміло. Непогано зараз капітан пропускав м'яч на лівий фланг. Що ми бачимо, яка техніка. Так, вирішив Фінт Зідана. Вирішив додати дріблінгу нам трошки. Скидка. Чернишов відпасовує назад. Крусян. М'яч виходить за межі поля. Микола Гоменюк так вперед, зачепитись не вдається. М'яч перемішується, перспективна контратака. Не вдається зараз пройти по центру. Перехоплення м'яча. Пас в центр, але доволі невдалий прийом м'яча. Гузенко відпасував на Корсяна. Олександр шукає, як далі продовжити. Знову 18-й номер Тріумфа із м'ячем. Знаєш, що я тобі скажу? Загальний малюнок гри мені видає, що Тріумф ще буде мати декілька моментів, це точно. Я бачу просто їхню налаштованість, їхнє бажання забити. І от зараз вони намагаються створити якраз один із таких шансів, що правда Лясота робить сейф. А от Amicus Quattro, що вичікують просто, поки Тріумф стомиться? Чи настільки сильний натиск від червоно-білих сьогодні? Я гадаю, Amicus Quattro спеціально віддали ініціативу Тріумфу, для того, аби потім зловити їх на контратаці. Ну, цілком можливо.
І от якраз хороша була нагода. Борисенко пробував, а Бучацький робить сейф. Хороша, може буде зараз контратака. Крусян. Віч на віч. Повз ворота. Пролітає м'яч зі штангою. Хороший шанс, насправді, то був у тріумфа. Наче на підтвердження твоїх слів, Саша, що будуть ще в них моменти, однозначно. Савчук. Далеко вперед намагається якось зачепитися Самчук, влас. Відпасовує назад. На Олександра той... Доволі непоганий дальній удар, але не точно. Печак. Знайшов удар. Ближній кут, але знову ж таки сейв від Бучацького. Простріл низом. Ніхто не відгукнувся на цю передачу. І шанс для тріумфа чергову свою атаку розігнати. Далі закид вперед. Дістає м'яч. Не знаходить продовження атаки. Але м'яч залишається в команди тріумф. Самчук втримав все ж контроль. Продовжує далі на Печака. Олексій пробиває. Ну, дитячі забавки насправді це для Бучацького. І не такі удари він відбивав. Так що все спокійно. Чернишов намагається пробитися якось далі. Не пропускають його. Знаєш, гравці команди «Тріумф» зараз мають бути дуже уважними, тому що їхня ця заграність може призвести до негативних наслідків. Ти думаєш, заграються, занадто йдуть в атаку і через це можна їх підловити? Як бачимо, «Амікус Кватор» мають моменти, вони б'ють по воротах. Це є наслідок хороших контратак. Микола Гоменюк розвертається. Ну, тут порушував правила. Гузенко однозначно. Відразу ж вибачається, як бачимо, повага понад усе. Дістається сьогодні чомусь Миколі. Жовта картка. Гузенко. Бучацький відбиває без проблем. Просто новину зараз грають тріумф. Треба якось загасити оцю пожежу, яка виникла у них через штрафний. Борисенко. Поки в другому таймі бачимо такі собі гойдалки. Команди по черзі перехоплюють ініціативу. Ну і так, і зараз, схоже, декілька хвилин вона буде... Вірніше була на «Амікус Кватро», побачимо, що далі. Лясота підтримує, відпасував на... Відзахищалися «Амікус Кватро», тепер пробують побудувати власну атаку. Побачимо, як «Тріумф» покаже себе в захисті. Слабкий удар, Бучацький без проблем робить сейв. Та я б навіть сказав «Кволи». Буга на Андрієва, той одразу ж продовжує далі. Невдалий пас. Наслідок м'яч покидає межі поля. Тернавський пробиває, але... Здається, мені задалеко відпустив від себе м'яч. Так, вже дотягнутися було важко, я за інерцією рухався далі. Той бік Борисенко. Взяв гру на себе, пробиває. Ну, мабуть, навіть не удар це був, а все ж простріл, я помилився. Непоганий простріл. Треба було його замикати. Так, все по класиці, простріл на дальню. А золоте правило футзалу каже, що дальню потрібно завжди замикати. Борисенко зараз видряпує буквально м'яч.
М'яч після рикошету потрапляє до рук Бучацького. Тернавський відпасував на Борисенко. Непогана може бути зараз атака. Ну, от зараз, схоже, і справді Амікус Кватро захопили ініціативу і намагаються диктувати супернику правила гри. Крустян. Ой. А чому і справді не брав Алясота в руки цей м'яч? Трошки незрозуміло. Мабуть, був доторк, але це ж не рахуватиметься як пас. Чому? Трохи див. Микола Гаманюк. Крусян поборовся. Відпасовує на Чернишова. Удар. Блоковано. Вище воріт. Ну, здається, поспішив Олег тут із цим рішенням. Можна було спробувати розіграти 3 в 2. Зліва було непогане продовження. Або піти в обіграш. Як варіант. Як варіант, справді. А от удар вийшов не такий акцентований. Я б не сказав, непереконливий за таких обставин. Добування. І дається зробити сейв Бучацькому. Дотягується таки. Це така буга. Як бачимо, в Бучацького поки що більше сейвів, ніж у його протеже з команди Амікус Кватро. Його візаві, мабуть. Візаві. Так. Чи за все візаві. Ну, цілком логічно, як на мене. Амікус Кватро завжди більше б'є, а тут був заступ. Аніж опоненти. Та і тріумф не так компактно діє в обороні. Це точний удар намагався Шведою пробити гравець Амікус Кватро. Просто на винос. Насправді, я теж думаю, що Андрієв поспішив. Пичак. Притримає м'яч в центральній зоні, зміщується. Загрався трішки, але зберігає м'яч до своєї команди. Непоганий пас. Удар повз ворота. Такі удари, якщо вони йдуть в дальній кут, завжди по своєму красиві. Особливо, якщо вони потім виявляються голами. Ну, якщо прицільний, то так. І справді погоджуюсь з тобою. Незадоволений Микола Гаманюк, тому що якісь не такі переконливі паси, як йому хотілося. Самчук на підборі перший, а от далі розігнати атаку не вдається. Тим не менш, Савчук поборовся, знову власть із м'ячем. Ну, це порушення правил однозначне. Ледве сам не постраждав Гузенко в цьому зіткненні. Безстрашно намагається діяти. Ну, тріумф, як правило, досить жорстко діє у відборі. Команда таким чином намагається показати свій характер. Звалюється м'яч з ноги. Ну, найбільш зручний пас, справді, для Печака. Мабуть, очікував він того, що Микола пробиватиме. От як зараз, наприклад. Не встигає туди Лозенко. Крусян. Дається пробратися, але так непоганий пас. Впевнено, він не діє, і часом це дає результат. Відкладений фол. Відложений фол, білає. Четвертий, білий. Ну що, четверте вже порушення Амікус Кватро. Нагадаю, що шостий фол означає 10-метровий. А кожен наступний теж пробивається. Керує зараз Лясота стіночкою. Як бачимо, стінка була виставлена правильно. М'яч потрапляє саме в неї. Ну або удар був не найліпший.
Це залежить від того, як подивитися на це. Просто м'яч вилітає на трибуни, одразу ж ми ще, правда, готові продовжувати. Розіграли, Чернишов перетримує м'яч, зміщується в центр. Боротьба. Заграється Чернишов, як ми бачимо. Хорошо, суд спокійний грає. Це 5 минут гри. Підказує Лісота 6,5 хвилин. А відрив від суперників насправді мінімальний. 3-2, нагадаю, рахунок. І треба уважно відігравати і спробувати забити ще свій, аби спокійніше догравати останні хвилини. Саша, як ти думаєш, який тайм був динамічніший, перший чи другий? На мою думку, другий тайм більш динамічніший, як бачимо. Це підтверджує мої слова. Більше набагато моментів, але мені здається, що команда... Та, забиває Борисенко після асісту від Самчука. Лісота, я думаю, без проблем забере цей м'яч. Відпасував на Борисенко. Далеко вперед. Намагається Самчук зачепитися. Притримує. Відпасував на Тарнавського. Бучацький спокійно забирає. Так от, ти казав, що набагато динамічніший саме другий тайм. Чому саме? Не знаю. Як я вже казав, команди... Більше моментів створюють? Створюють більше моментів, і команди одна за одною перехоплюють ініціативу. Як наслідок, це виливається в моменти. Така гра більш до вподоби глядачам. Тому що в першому таймі, я вважаю, команди більш придивлялися одна до одної, не намагалися стільки ризикувати. Хоча рахунок на табло зовсім інший. Зараз же, як бачимо, більше моментів. Але менше голів. Ну, і справді, більше активний тріумф у другому таймі став. В першому все ж ініціативу надійно захопили Amicus Quattro. Час від часу лише огризався своїми контратаками тріумф. А от у другій половині зустрічі біло-червоні. Часом навіть і домінували, я би так сказав. Перехоплення зараз від Борисенка. Непоганий сейф, до речі, від Бочацького. Чудова реакція. Ні, це ще один гол. Знову відзначається Борисенко. А цього разу після передачі від Миколи Гоменюка. 5-2. Ну що ж, вирішальну перевагу здобули. Amicus Quattro, я думаю, доля трьох очок вже вирішена. І цей гол, якщо не фінальна крапка, то вирішальний поворотний момент у зустрічі, який і вирішує. Справді, на початку другого тайму тріумф намагався продемонструвати стійкість, намагався атакувати, але, як бачимо, надовго сил команди не вистачило. Ну або, можливо, Amicus Quattro спокійно перечекали оцей сплеск активності, а тоді вже, коли тріумф були не такі свіжі, використали свої сильні сторони на максимум. Борисенко! А от як не дограє зараз тут Буга насправді? А чому ж не віддати пас? Чому ж не віддати пас? Який момент? Та, ще одну хорошу нагоду насправді марнують Amicus Quattro. Трохи не схоже це на них. Як правило, вони рішучіше діють у важливих епізодах. Доволі важкий матч з психологічної точки зору, адже... Для кого? Для тріумфа чи для Amicus Quattro? Я гадаю, для тріумфа більше. Чому ти так думаєш? Адже команда була запалена на другий тайм, вони намагалися нестися на всіх крилах. Потім Amicus Quattro перехопив ініціативу і забив декілька голів. Як бачимо, зараз тріумф трішки опустив голову. Самчук не виключається із гри, а тут уже просто, чесно кажучи, не дограють відверто. Гравці тріумфа, Самчук, черговий свій гол забиває після передачі від Олега Гоменюка, якщо нічого не плутаю. Правильно ж? Так, так. Значить, просто йде за межі поля. Ну, чесно кажучи, як в попередньому моменті, так і в цьому просто не дограли до кінця
тріумф. Не схоже це на них так опускати руки. Як ти гадаєш, це нестача фізичних сил чи більш морально? Ну, мені здається, ти правий в тому, що психологічно неприємний цей матч для тріумфа. Але хай там як, він завершується. 6-2 перемога Амікус Кватро.